Минулого тижня лідер Народного фронту Арсеній Яценюк перебував з робочим візитом в Сполучених Штатах Америки та Канаді. Відбулась низка зустрічей з представниками Держдепу, Конгресу і Сенату, з представниками Міністерства закордонних справ Канади, з справжніми друзями України Джо Байденом та Бараком Обамою. Основні повідомлення, які Арсеній Яценюк передав нашим стратегічним партнерам, були наступні. Перше. Україна йде в НАТО і ЄС, інше не обговорюється. Друге. Санкційний тиск на Росію має збільшуватись, санкції розширюватись і треба впровадити секторальні санкції. Третє. Україна захищає не лише себе, а й кордони НАТО. Від безпеки України залежить мир і майбутнє Європи. Тому ми потребуємо західних озброєнь. Четверте. Звільнення Донбасу з-під російської окупації має вирішитися лише в одному пакеті з деокупацією Криму. Такими були головні тези Арсенія Яценюка для наших союзників. Але тут, в Україні, ми повинні використовувати усі можливі і виправдані методи боротьби з агресором також.